Слава Україні! Полювання, як такого в Україні, немає вже більше 2 років. І от неначе ж має бути зараз повна тиша в мисливських новинах. Але на диво, в той же час активність наших мисливських спілок, асоціацій і організацій не бачена до сьогодні. Кожен тиждень ми маємо якусь від них новину. Якісь рішення, котрі от раніше могли з'являтися раз на півроку, а то і на рік. Чого ж у нас така активність? Я поясню трохи пізніше. Бо спочатку треба зрозуміти, які в нас новини. Але, як завжди, для початку велике дякую всім, хто допомагає мені в моїй діяльності. І якщо у вас є бажання і можливість, то долучайтесь донатом чи підпискою на мій Patreon. Буду дуже вдячний. Ну що ж, почнемо з тої новини, що в кінці квітня відбулася колегія Державного агентства лісових ресурсів, де однією з тем була проблема мисливської галузі. Тому на цю колегію, окрім владних представників, приїхали представники УТМР, Асоціації мисливців і користувачів мисливських угідь, Української ловецької ради і Асоціації мисливців та рибалок «Ірбіс». І дискусія там була вкрай гарячою. Бо ті законопроекти, от що мають допомогти галузі, зараз блокуються. А з боку деяких інших законопроєктів в Верховній Раді є велика загроза для майбутнього українського мисливства. Номера цих антимисливських законопроєктів ви бачите от зараз на екрані. Тому при бажанні ви можете знайти їх на сайті Верховної Ради і ознайомитись з ними. Але якщо коротко писати ці законопроєкти, то, наприклад, от один з них, гроші, от котрі приходили з оплати ліцензій і там видачі посвідчень мисливця і там щорічних карток, от вони раніше ці гроші йшли до Державного мисливського фонду, тобто на мисливство. А тепер вони хочуть зробити цими законопроектами, щоб воно йшло до держбюджету, тобто на щось інше, окрім мисливства. Потім цими законопроектами планується запровадити для користувачів мисливських угідь додатковий платіж за природні ресурси, тобто підвищити тиск на користувачів угідь. Коли і так, зараз вони виживають завдяки Святому Духу і завдяки там деяких свідомих мисливців. Далі вони хочуть ввести заборону користувачам мисливських угідь проводити не тільки відстріл, а й навіть відлов бродячих котів і собак. А також унеможливити регулювання чисельності хижаків. І це коли зараз в селах просто якесь нашестя тих лисів і вовків. Також є законопроект, котрий зменшує строки полювання на всіх птахів. Це при тому, що вони в нас оці строки і так дуже короткі, ну якщо порівнювати з іншими країнами. Ще є законопроект, котрий зменшує дозволену територію полювання біля водойм. Це якщо коротко пояснити цей законопроект. Тобто на качку ми будемо полювати на приставці чи в комп'ютері. І особливо мені сподобався законопроект, за котрим забороняється приводити свою дитину на полювання. Там це порівняли до того, що ви її привели в екстремістський гурток. Цікаво, а як тоді ті навігласи, от що подали цей законопроект, хочуть підвищити рівень знань і свідомості наступного покоління мисливців, якщо не готувати і не вчити цих мисливців. І це ще не всі перелічні зміни, що можуть бути прийняті, якщо законопроекти пройдуть в Верховну Раду. Але треба враховувати, що деякі законопроекти лежали в Раді вже багато років і поки, слава Богу, не прийняті. Звісно, це не означає, що ми можемо розслабитись, що лежали та хай лежать. Бо це як заряджена рушниця. От вони можуть такі вистрілити якось. І тоді в мисливській галузі буде остаточний кінець. Саме тому дискусія була дуже гарячою. Представники УТМР і Асоціації мисливців і користувачів мисливських угідь жорстко критикували ці законодавчі норми. І завдяки нашим спілкам вдалося вибити рішення щодо створення робочої групи для детального аналізу законодавства у галузі мисливського господарства. І на його основі вже підготувати проєкт нової редакції закону про мисливське господарство та інших нормативно-правових актів. Ну, подивимось далі на діяльність робочої групи і будемо сподіватися, що проєкт стратегії розвитку мисливської галузі таки стане в нагоді і допоможе відстояти наші права. Тож слідкуємо за новинами. Також не можу оминути новину про те, що з'явився проєкт Кодексу українського мисливця. Про цей кодекс я робив окреме відео, можете подивитися. Тож можу додати лише одне, що 1 червня 2024 року остаточний варіант кодексу буде презентовано та затверджено Всеукраїнським з'їздом мисливських громадських об'єднань і підприємств. Поки з публічного доступу видно, що на цьому з'їзді будуть такі організації, як УТМР,
Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських угідь, Федерація мисливського біатлону України, Українське мисливське товариство «Тур». Звісно, це не остаточний перелік. Я думаю, там буде ще дуже багато інших організацій і представників. І вже 1 червня, це дуже скоро, ми, скоріш за все, побачимо остаточну версію кодексу. Ну і тих, хто його затвердить. Ну а далі вже справа за мисливським суспільством і організацією. Приймуть вони цей кодекс в свою діяльність чи ні? Далі хочу розказати про те, що 25 травня в Кам'янець-Подільської фортеці відбувся форум українського ловецтва. Організатором заходу була Українська ловецька рада за підтримки народного депутата Ігоря Марчука. Приймали участь там дуже багато поважних представників. Як від влади, від мисливців, від міжнародних організацій. Коротше, перелік ви зараз бачите на екрані, бо це дуже довго всіх перелічувати. Якщо коротко, то там була затверджена позиція, що мисливська галузь має нести культуру в державу, допомагати розвивати бізнес, збагачувати і захищати тваринний світ. Знову таки, це, можна сказати, обговорили ті зміни в законодавстві, над котрими має працювати робоча група з от моєї першої новини, що ви слухали. Були також організаційні питання Української ловецької ради. І були оголошені плани на майбутню їхню діяльність. Далі вони на з'їзді заснували перший в Україні музей мисливства і передали в нього перший експонат. Про це, мабуть, треба буде зробити окремий випуск, буде трохи пізніше. І саме головне, що викликало дуже багато дискусій, вони презентували проєкт документу «Ловецький етичний статут». Його вже опубліковано і в описі до цього відео ви зможете знайти посилання на цей статут. На днях має пройти ще публічне обговорення цього статуту, і після повного формування документ буде направлено на затвердження до Міжнародної ради з полювання та збереження дикої природи СІС. Звісно, виникло у багатьох питання, а чи не дублює він вже презентований кодекс мисливця? І от на це питання я сподіваюся отримую відповідь від Адріана Прокопенка, що є головою Української ловецької ради, що і подали цей проєкт. Але знову-таки, це буде трохи пізніше. Отже, як бачите, мисливське політичне життя зараз неабияке активне. І це при тому, що мисливського сезону немає вже третій рік. І думаю, вже всім очевидно, що ця активність зумовлена банальною конкуренцією. У нас з'явились нові спілки, нові громадські організації, що почали боротися за права мисливців і за увагу мисливців до себе. Тож, тепер, якщо ми, мисливці, хочемо змін, то дивіться, що роблять різні спілки. Вибирайте те, що вам подобається, і ті спілки, що вам подобаються. І допомагайте їм, вступивши туди, донатом допомагайте, репостом їх новин, чи іншими активними діями. Бо самі по собі ці спілки нічого не зроблять. Ну, принаймні для народу. Тому їм треба ваша допомога. Ну що ж, ось і всі новини, що я вам хотів розказати. Тож, борімося і поборемо.